ця категорія справ, вона набирає обороти, оскільки батьки ніяк не можуть визначитись, з ким буде проживати їх дитина після розлучення. І за цього непорозуміння страждають діти. І для вирішення цього питання один з батьків, або батько, або мати, повинен звертатися до суду, пройшовши процедуру в органи опіки піклування, надав всі документи, які підтверджували, що саме він і саме в інтересах дитини зможе дати достойне виховання, моральну, фізичну та матеріальну підтримку. Звернутися до суду з таким позовом і просити визначити місце проживання дитини з ним може будь-який з батьків. Це або матір, або батька. У досудовому порядку можливо вирішити цей спір ще за допомогою служби по справах неповнолітніх, які працюють у кожному районі нашого міста. І тільки вже тоді, коли і звернення до служби по справам неповнолітніх не дасть свого результату, тоді вже з висновком цієї служби можна звертатися до суду. Ніхто з батьків не має переважне право. При визначенні місця проживання дитини навіть у судовому порядку суди повинні виходити тільки з інтересів дитини. Тобто дитина залишається проживати з тим з батьків, чи де інтереси дитини найбільш будуть захищені.